Маленький, але такий важливий символ нашої незламності – прапор України з підписом командувача оперативного командування «Захід» Сергія Літвінова символічно вручив представник військового формування учням наукового ліцею в Ужгороді. Щоб ви пам'ятали, зараз він на передовій позиції знаходиться, щоб він в вашому закладі був, щоб нагадував вам про наших воїнів і нашу державу. Ще раз хочу всім подякувати. Побажати вам тільки одного хочу, щоб ви добились кожен своєї мрії, щоб були великим українцем. Слава Україні! Серед школярів і переселенець, який бачив війну не по телевізору. Валентин півроку тому переїхав до Ужгорода із окупованої Луганщини, де відбувалися бойові дії. Для юнака це більше, ніж патріотична акція. Вшанував пам'ять загиблих військових, щиро подякував військовому, який прийшов сюди, за його працю, за його геройські вчинки. От, і для мене це є дуже важливо, бо я сам це пережив. Це дуже важливо зараз, це дуже є нагальна потреба в таких заходах патріотичних, тому що деякі люди не усвідомлюють досі, що в Україні війна, хоч на Закарпатті не прилітають ракети, як у Києві або Дніпро, та все ж люди мають розуміти, що нам потрібно підтримувати Збройні Сили України. В різних школах потрібно проводити ці такі патріотичні заходи, щоб люди просто розуміли, що в країні війна. Захід патріотизму і любові до батьківщини особливо важливий у час, коли Україна відстоює свою свободу, незалежність і українську націю. Щоб наша молодь не забувала про подвиг, на який зараз ідуть українські військовослужбовці, які завдяки яким саме наша молодь має змогу мирно навчатися. Ця акція буде проводитися на території Закарпатської області, будуть підніматися прапори України з хвилиною мовчання о 9 годині ранку і також будуть передаватися прапори України. Для підсилення національної ідентичності і свідомості молоді на рівні краю розроблена програма патріотичного виховання, де передбачена низка заходів у освітніх закладах. Дуже важливо, що цей саме захід відбувся тут, на теренах нашого наукового ліцею, оскільки в науковому ліцею відбувається і формування тієї молодої генерації, яка буде будувати і розбудовувати Україну після воєнний час. Повинні зараз вже усвідомити не те, що там десь в інформаційному просторі йде якісь різні інформаційні повідомлення, а насправді ціну прапора, ціну мови, ціну незалежності, ціну тої частки, яку віддає кожен воїн свого життя, щоб діти це зрозуміли тепер і оцінили. Прапори від військових підростаючому поколінню – така ініціатива матиме продовження. Знамена з підписами командувача передадуть різним освітнім закладам Закарпаття, найближчим часом на Берегівщині, Іршавщині та Хущині.